Проблема з дефіцитом палива в Одесі має вирішитись протягом наступних 2 тижнів. До того ж, в міськраді повідомили, що нова схема поставок, на жаль, вимагає набагато більших витрат, ніж раніше. Тому зростання вартості бензину та дизелю на АЗС уникнути не вдасться. Геннадій Труханов зазначив, що такою є ціна війни та ракетного терору, який влаштувала Росія проти України. Споживачам треба бути готовими до того, що ціна на певні види пального буде на рівні із сусідніми країнами. Звичайні споживачі пального для приватного автотранспорту мають у воєнний час відповідально ставитися до споживання. Якщо можна обійтись без використання приватного автотранспорту і користуватись громадським транспортом, закликаю це зробити. Блокуючи чорноморські порти, ворог не дозволяє морем доставити в Україну великі обсяги палива. Єдиний шлях, яким зараз бензин і дизель можуть потрапити на наші АЗС – з країн Європейського Союзу. Наразі Офіс Президента та уряд країни розробляють нові логістичні ланцюги поставок. Зазначу, що в найближчих країнах-сусідах України, таких як Польща, Словаччина, Румунія, 1 літр бензину коштує в межах 44-49 гривень. Є проблема з паливом. Дуже вас прошу поставитись до цього з розумінням, наскільки це можливо. В країні триває повномасштабна війна. Ви всі знаєте, що окупанти знищують нашу інфраструктуру, а це спричиняє труднощі з поставкою товарів. Ну, звичайно, це стосується і палива. Під час війни подібні речі передбачені, і влада робить все для того, щоб швидко налагодити цю ситуацію. Станом на 6 травня на більшості заправок Одеси не спостерігається черг. Немає того, заради чого чекати годинами. На деяких АЗС паливо відпускається лише по талонах та паливних картках. Є й такі, що взагалі вимкнули табло стінами. Нагадаю, що дефіцит палива виник по всій території України. Внаслідок обстрілів російськими окупантами 23 квітня міста Кременчук, де сталося руйнування виробничої інфраструктури Укрнафти. Однак деякі АЗС мають свої джерела надходження палива, тому потрібно слідкувати за наявністю на їх інформаційних сторінках. Василь Базавлук, Олексій Прокопенко, телеканал «Репортер».